страх публічного виступу. Якщо ти додивишся це відео до кінця, то дізнаєшся, як побороти страх публічного виступу і отримувати від цього нереальне задоволення. Поїхали! рік. Я студент другого курсу в технікумі в Кам'янці-Подільському. Навчаюся, отримую стипендію, живу в гуртожитку. Просте життя. Разом з своїми двома друзями Сергієм та Ромою ми створили рок-гурт. Назвали його «Раса». Роман на гітарі, Сергій барабанщик, я був солістом. Грали ми вдома, в гаражі, в парку, під під'їздом і... під під'їздом це було, напевно, саме публічніше місце, де взагалі виступав наш гурт. І все у нас було добре, ми нікого не чіпали. Але ми вирішили, що хочемо виступати на справжній сцені. І почали шлях відомого рок-гурту. Звернулися в сільський будинок культури, десь приблизно за 10 кілометрів від нашого міста, для того, щоб виступити там на День Незалежності з своєю піснею. Чому ж виникає страх? Як ти думаєш? Виникає він в більшості випадків по двох причинах. Перша причина – це досвід, і друга причина – це підготовка. Нашого колективу взагалі не було ні одного виступу на сцені. Навіть репетиції на сцені не було, максимум в гаражі. Я не знав, як елементарно вийти на сцену і подивитися глядачам в очі. У мене не було цього досвіду. В очах був страх, як в маленької дитини, яка тільки-тільки починає ходити і боїться впасти. У мене не було такого досвіду. Щодо репетицій, підготовки. Ми репетирували у підвалі на обладнанні, яке можна було реально вважати музейними експонатами. Репетирували ми приблизно один раз в тиждень на протязі 2 місяців. Цього було недостатньо, це критично мало часу. Я та моя група, ми не були готові, ми не були підготовлені взагалі. У мене є 2 варіанти. Перший. Я відмовлюсь від виступу, просто розвертаюсь, просто йду, і нічого не станеться. Переживу якось. Другий. Я йду до кінця. Я виходжу на сцену перед людьми і виступаю. І наш гурт стає знаменитим. І я обираю 2-й варіант. Залишається ще 1 година до концерту, і в мене підкошуються ноги. В мене серце починає битися, як в зайчика після 100-метрівки. Що відбувалось? Що таке страх? Це нормальна реакція здорового організму на небезпеку. Мозок вмикає захисну реакцію і вмикає гормон адреналін, щоб збільшити шанси виграти в критичній ситуації. Мозок все робить правильно, до нього претензій немає, але адреналіну занадто багато. І я не можу контролювати своє тіло. Я просто капець як переживаю. І колективом приймаємо рішення випити алкоголь. Знаходимо в підвалі червоне вино, яке зробила моя бабуся з винограду. І на 3 лупимо 2 літри домашнього, червоного, з залпом. Бо реально вже немає часу і потрібно скоро виходити на сцену. Кульмінація, яку треба було бачити. Ми виходимо на сцену і починаємо виконувати пісню. Я мінімум 5 разів забуваю слова. І це тільки на 1-му куплеті. Стою як вкопаний, ні вліво, ні вправо, ні на міліметр, навіть не рухаюсь, зжатий. Мені здавалось, що це тривало вічність. Але коли пісня закінчилась, глядачі просто починають нам аплодувати з совісті чи з жалості. Я навіть не знаю, як це можна передати словами. Мрія нашого гурту здійснилась. Ми виступали на справжній сцені, але не більше. Наш гурт розпався, так і не отримавши всесвітнього визнання. Але мені сподобалось це відчуття стояти перед глядачами, виступати на сцені. І я знову захотів отримати це задоволення, цей кайф, цей позитив від виступу. І саме в цьому полягає головний секрет, як перебороти страх. Тобі не допоможе алкоголь, сигарети, таблетки. Я в цьому переконався. Ти не можеш штучно погасити в голові цю думку про страх. Я зрозумів це в той момент, після виступу на сцені. Це також розуміє дитина, яка тільки-тільки зараз починає вчитися ходити. Потрібно усю свою увагу перевести з негативних думок. Їх і так багато в нашому житті. Фокус уваги потрібно тримати на задоволенні, кайфі, який ти отримуєш під час виступу. Коли моя донька починала ходити, вона падала багато раз, їй було страшно. Вона боялася цього. Але в очах було видно це задоволення від того, що вона робить один, але крок. Зараз я виходжу на сцену і думаю про те, скільки емоцій я дам глядачам. Скільки позитиву я отримую сам особисто від цього виступу. Висновок. Щоб не боятись публічного виступу, потрібно 2 речі. Досвід і підготовка.
Якщо у вас досвіду нуль, то підготовка має бути на всі 100%. І саме важливіше, в особистості є один інструмент. Це фокус, увага. Щоб подолати страх публічного виступу, вам потрібно весь фокус, всю концентрацію своєї уваги спрямовувати тільки на позитивні речі, тільки на задоволення, яке ти будеш отримувати під час виступу. Страх публічного виступу відіграє важливе значення як при виступі на публіці, так і при виступі або просто спілкуванні своїми рідними, своїми близькими і при першому знайомстві. Також при першому знайомстві дуже важливо саме перше враження, яке людина отримує від тебе. Якщо ти хочеш дізнатися про 4 емоції, які нереально сильно впливають на перше враження під час знайомства, переглянь наступне відео, клікни у підказках і ти прийдеш на сторінку, де потрібно буде вказати свій емейл. І на емейл ти отримаєш відео 4 емоції для класного першого враження під час знайомства. Напиши зараз в обговореннях, коли в тебе виникає страх публічного виступу і як саме ти з ними справляєшся. Став лайк, підписуйся на канал, нажимай дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нове відео на цьому каналі. Чекай з нетерпінням нові відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!